Збудовані протитанкові рови та загородження, облаштовуються міні-поля та фортифікаційні споруди. Рівненщина від початку повномасштабного вторгнення почала укріплювати кордони з Білоруссю. До роботи залучені військові та працівники всіх силових структур. Головне управління ДСНС України в Рівненській області в складі сектору безпеки і оборони нашого регіону приймає участь у облаштуванні протитанкових перешкод. Станом на сьогодні вже пророблено більше 10 кілометрів. Робота не припиняється. Мінні поля та інші пастки продовжують готувати військові на Рівненському полісі. Всі підрозділи Сил оборони, прикордонники, ЗСУ, СБУ та Нацгвардія об'єднали зусилля та працюють над укріпленням кордону. Особлива увага приділяється прикордонню та стратегічному об'єкту критичної інфраструктури Рівненська атомна станція. Класичних ДРГ, які проникали на територію нашої держави, на нашій ділянці кордону, не фіксувалося. Рівненщина має 218 кілометрів кордону з Білоруссю. Нині уздовж цієї лінії розмежування військові посилили охорону державного кордону. Прикордонники відстежують ситуацію, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій. На сьогоднішній день йдуть тренування на всій глибині ешелонування оборони. Тому прикордонники, так як є складовою сили оборони, приймають активну участь в цьому питанні. І ми впевнені про те, що наші кордони будуть недоторканими. Військові, які охороняють північний кордон, жартують з їхніх позицій. Вагнерівців не видно, проте посилити кордони з державою, яка відкрито підтримує країну-агресора, зайвим не буде. За той час, коли я крайній раз працював, що не розстріляли? Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдних фігур. Також дорито повністю рів. Командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв додає, задача на цьому флангу – зміцнити кордон настільки, щоб ворог, поткнувшись на територію України, будь-яка на пару метрів, одразу відчув щиру українську гостинність. На даний час, відповідно до того рівня загроз, так, воно відповідає, але ми розуміємо, що загроза може в подальшому зрости. Тож ми на опередження робимо все для того, щоб підсилити захист і оборону державного кордону в межах Рівненської області. На Рівненщині створено окремий оборонний бюджет. Ці кошти спрямовуються на укріплення кругової оборони та посилення матеріально-технічної бази військових. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.